Ось такий от красивий тигр. У нього ось такий от красивий годинник у лапках. Бачите, він ось такий красивий в шапці. Ось він. Отакий весь з себе красивий. Отакий от модний. Ось, новорічний. В нього така паща витягнута, продовговата. А такі очі красиві. Ну, він взагалі зроблений такий новорічний. Дуже-дуже красивий. У мене прям слів немає. Годинник в нього спереду. Це взагалі щось неймовірно красиве. Ось. Ззаду він виглядає ось так. Ну, ви зрозуміли, що він не хоче вперед висіти, тому це був обман, що він вперед висить. Він висить куди хоче, зокрема, він хоче сам висіти в бік, тому це його право. Тому так показую його з боку, так отак він висить. Такий він дуже красивий.